шановне панство. Вас вітає канал Gunpoint. Знову ми приїхали постріляти, знову ми приїхали перевіритись. Як я казав, перевіряйтесь постійно, щоб знати, що у вас все нормально працює. Зараз ми постріляємо, я спробую зібрати декілька груп. Вітер десь з 11 плюс-мінус там 3-4 метри в секунди. Я спробую зібрати декілька групочок і потім постріляємо на 480, 500, 480, один гонг 15 сантиметров, один 8. Вот. І далі, там на 600, ось такі маленькі. І тоді подивимось, що в нас вийде. Поїхали! Ребят, ну, второе видео, которое я говорил, что только что в приветствии буду пробовать собирать группу на туриста. У меня ноль пристрелян по вертикали на эту дистанцию. Вот моя сброя, Сако ТРГ-22, Люполь Марк 5, саунд-модератор, что-то не помню, у нас название в туде, но хороший. И сошки и моноблок от Горметаллу. То есть это наш производитель, делает вообще вещи шикарные. Вот. А и кстати, у Сако ТРГ приклад американской фирмы KRG. Вот. Так что вот сейчас мы на вот этой вот девочке и постреляем. Это моя несменная винтовка именно в этом калибре. Поэтому я с ней также дальше и стреляю. Дистанция 429 метров. Ветер справа с 3 часов. Облизал. Повторяй. Переход на 575 метров. На дереве. Есть попадание. 480 метров. Ребят, ну дивіться, відстріляв я першу групу, вітер ставив не 4, як казав зарані, а ставив 3. 300 метрів, 308 калібр. Я перевіряю завжди вертикаль, щоб розуміти, і коректно чи ні, в мене працює калькулятор. Ну, от подивіться, перша групка. Єдине, що скажу, що міраж є, тому мені було важкувато, ну, сконцентруватись саме на точці, але от давайте от так от. От перший був. І два, ну, майже в одній плоскості, а один прямо чітко в центр. Грубка десь, ну, тут сантиметри 3, я думаю, грубка десь 0,3 хвилини. Бувало і краще, от, але з поривістим вітром це більш важкувато, плюс вліво йде міраж, і тому чуть-чуть важкувато. Ну, ті, хто стріляють, вони мене зрозуміють, про що я кажу. Зараз пробую ще зібрати групку тут, і потім перейдемо вже на дальні більш дистанції по маленьких гонгах. От так от. Дивіться, я це кажу дуже часто, тому що я хочу, щоб ви розуміли,
Що? Снайперський комплекс – то не гвинтівка і оптика, і сошки. Снайперський комплекс – то зброя плюс ви. Краще за все, знаєте, таке немножко з юмором, краще за все зброя стріляє без людини. От, тому все, що ми робимо з диханням, там, вкладкою і т.д. і т.п., це ми убираємо свої мінуси. До чого я це? Тому що ваша група, так називаємо кучність, група, то є показник вашого вміння. То якщо ви збираєте більш-менш нормальну групу, то ви побачите по пострілах, що може щось не так з гвинтівкою, або щось не так з кулею, або щось не так з оптикою. От. Тому це дуже важливо. От. Я в попередніх відео казав, я і кажу ще раз, я завжди, коли приїжджаю стріляти, завжди, у мене перша одна групка, або буває дві, частіше одна, це я збираю групу. От. Саме для цього, щоб бути впевненим, що а, зі мною все нормально, б, зі зброєю, і це, що в мене калькулятор буде рахувати та так, як мені це потрібно. Верніше за все, як вірно, щоб я попадав. Тому, ну, зараз будемо працювати далі і будемо дивитись ще. Ребят, ну, если вы помните, первую нашу группку я собрал на 300 метров с ветром в 3 метра в секунду, вторая это уже с ветром в 4 метра в секунду. Ну, ветер такой порывистый, 3-4 там бывал, поэтому, ну, группка есть, но не такая, как бы хотелось, но зато давайте посмотрим. Ну, в принципе, видите, с ветром угадал, где-то что-то, может, чуть-чуть неправильно сдернул. Ну вот, первая группа, за которую мы говорили, он черненькая, а вот вторая. То есть, две штуки в черную. То есть, все настроено у нас, все чудесно, все нормально. Теперь пойдем дальше. 429 метров в гон. Мы сейчас пройдемся до 429 или 480. Там один маленький гонг, совсем один, чуть больше. Кстати, ребят, хочу вам сказать такую вещь одну, что я стараюсь сейчас стрелять, а я в метеостанции использую только одну величину принципиально, это температуру. Ветер и направление я уже с какого-то времени я уже перестал смотреть, потому что, ну, начинаю уже умею его плюс-минус понимать, читать. Хлопцы, и знову я перехожу на українську. Я буду по чуть-чуть, постепенно це переходить канал повністю на українську. Я буду казати тільки російською те, що не розумію технічні там назви і тому подібне. Ну, от наші попадання, яке з них, я не знаю. Ну, стоп, знаю. Ось це. По-любому, тому що у Роми менше калібр. От. От. Ну, коротше, є попадання. Ну, може, так, да, може ще там. І зараз 480 метрів. От. Один гонг десь 15 на 20 сантиметрів, а інший діаметром 9 міліметрів. От ми зараз підходимо. 90 міліметрів. 9 сантиметрів. Моя була оця, це 100%, вона була саме вища, у Роми вони йшли понижче, і бачите, інші немножко всплески, у мене більше. І от, одне моє влучання на 480, ну, майже в центрі.
Далі ми йти вже не будемо на 580, ну і так все зрозуміло. Ребят, ну що я можу сказати? Постріляли, отримали кайф, все супер. Не забувайте, якщо у вас є бажання, скажімо так, придержуватись моїх якихось рекомендацій, тому що ви самі бачили, все летить, все супер. Включаючи то, що я стріляю GGG 175, я не працюю на 308-му лоудом принципово. От. А на інші калібри я його розумію, на 308-й поки є GGG, я релоуд не признаю. Але то моя думка, тому, як то кажуть, ви вирішуйте. Ну що я можу сказати? До побачення, гарного дня всім, Ганпойнт потихеньку з вами, пока.